Я був у Львові, спілкувався з керівниками міста щодо обмеження продажу алкоголю. У Львові абсолютно позитивна практика. Громада міста це підтримала. Ці обмеження були накладені рішенням виконавчого комітету. Але я в Чернівцях думаю, що ми все рівно маємо пройти цю процедуру, пройти громадські слухання. Ми за участю засобів масової інформації маємо почути підприємців, їхні аргументи. І планую, що це питання буде все ж таки розглянуто на сесії міської ради і буде мати більш таку вагу. Дуже часто розказують, що в інших містах підприємці судяться з міською радою. Не судяться. Вже ніхто не судиться, там є певний порядок, знайшлись порозуміння. Більше того, це робимо організаційні висновки в себе в структурі виконавчої влади. У Львові активно сама міська рада, департамент економіки бореться з продажем алкоголю неповнолітнім. У нас, я не можу сказати, що є якась широка інформаційна кампанія, громадська кампанія, і що чиновники працюють в цьому напрямку так, як треба.